Вечір добрий, на телеканалі Сімон, програма «Насправді». І з вами я, Алла Ройтблат. Сьогодні ми з вами поговоримо про фестиваль «Інклюзіон». І у нас в гостях Марія Ясиновська, Олена Зиненко та Іва Стішун. Добрий вечір. Рада добрий вас вечір. Бачити добрий у нас вечір. В студії. Пані Марія, розкажіть нам, що ж таке фестиваль «Інклюзіон»? Ми задумали фестиваль «Інклюзіон» ще 5 років тому, і вже цього року в нас відбувається 5-й майже юбілейний фестиваль. І ми подумали про те, що інклюзія, це слово, яке поступово стає на слуху у суспільстві, але набагато хто розуміє, що це. Переважно розглядають інклюзію як лише якесь явище, яке стосується людей з інвалідністю. Але насамперед інклюзія – це про всіх, і кожна людина в певній ситуації може потребувати якихось додаткових засобів, які б допомогли їй бути включеним. Наприклад, коли ми їдемо за кордон і не знаємо мови, нам потрібна якась допомога або словник, або людина, яка допоможе нам зрозуміти мову, зорієнтуватися в просторі і таке інше. І ми захотіли поговорити саме з харків'янами про інклюзію і обрали дійсно людей з інвалідністю як такий лакмусовий папірець, який демонструє, наскільки взагалі-то суспільство готове думати про інших, про тих людей, які дуже часто виключені з різноманітних суспільних процесів, і наскільки суспільство готове саме включати. Тому що інклюзія – це і є включення, от так само, як перекладається з англійською, так це є. Тобто це процеси, це люди, це різні застосунки, предмети, які допомагають виключеним групам, виключеним особам становитися включеними. І це дуже сильно про цінності прав людини, які саме пропагандує наша організація, про повагу до людської гідності, про повагу до людської гідності кожної людини. І тому ми вирішили, що потрібно якось донести до людей ці ідеї в зручній формі, в зрозумілій формі. І так народилася ідея фестивалю «Інклюзіон». Інклюзія, інклюзіон, тут гра слів англійською, українською, включення, безумовно. І ми подумали, що дуже було б добре зробити таку насичений подіями тиждень, коли на різноманітних майданчиках, в різноманітних формах говориться про те, що таке інклюзія, які проблеми, які кращі практики, як можна вирішувати ці проблеми, застосовувати кращі практики. І інклюзіон є якраз такою низкою подій і є майданчиком для різних організацій, різних людей, представників влади в тому числі, які зустрічаються і обговорюють ці виклики. Починаючи з другого фестивалю, перший у нас був такий загальний і присвячений в цілому інклюзивності в міському просторі і більше стосувався доступності міського простору. А вже починаючи з другого фестивалю, якось так сталося, що ми сфокусувалися на тематиці культури і залишаємося десь постійно біля неї, тому що другий фестиваль взагалі-то був присвячений інклюзії в культурі, потім у нас була тема інклюзивного туризму. Минулого року ми говорили про те, як люди включаються в процес розваг та досугу, а цього року ми вирішили поговорити про жінку і зробити жінку центром фестивалю. Фестиваль цього року називається «Жінка, культура, бізнес, активізм». Дякую вам. А пані Олена, розкажіть, що саме більше розкриває, оцей фестиваль 2020 року. Більш детальніше, цікаво послухати. Кожного разу фестиваль ми плануємо так, щоб це була така низка подій для людей, різних людей. Події мають бути різного формату, і кожна з них показує приклад інклюзії, показує, як ми можемо спілкуватися разом, як ми можемо, як люди різні. Хтось може і чути, і говорити, а хтось не може чути, може говорити, хтось має там проблеми там з фізичними бар'єрами доступу до культури. Ми пропонуємо такі рішення, події, заходи комунікаційні, як рішення для того, щоб ми разом могли спілкуватися. Щоб разом могли долучатися до культурних цінностей, піти до музею, піти на виставу у театр, насолоджуватися виставкою або обговорювати якісь проблемні питання. Тож фестиваль цього року – це такі три
три хвилі, я би сказала. Така культурна хвиля – це культурні події. Ось, наприклад, стартуємо ми з виставки «Прозорая». У нас є… Завтра в нас заплановані екскурсії містом, у нас заплановані спеціальні зустрічі з культурними діячами, у нас заплановані спеціальні івенти для менеджерів культури, для працівників музею. І ми намагаємося проводити ці події в місцях, де безпосередньо в місцях, які є культурними, медійними і так далі. Друга хвиля – це хвиля освітніх подій. Це декілька лекцій, трансляцій, зустрічей з міжнародними експертами з Білорусі, з України, нашими харківськими фахівцями, які допомагають розкрити з одного боку тему інклюзії, допомагають зробити продукти освітні, культурні більш інклюзивними, тобто такими, які включають ширшу аудиторію, включають різних людей. І це буде квест містом, квест як дослідження, тобто команди з 5-6 людей будуть досліджувати наше місто і шукати не тільки там бар'єри, але й шукати рішення, які вже долають ці бар'єри. Це дуже, дуже так інтригуюча подія. І це дві хвилі. І третя хвиля, вона така нібито таємнича трошки. Це хвиля волонтерська, бо ми залучаємо людей, активістів, студентів до того, щоб створювати події фестивалю, брати в них участь і так далі. І для мене це в більшій мірі навіть таке дослідження, навіть це дискусія, обговорення, фестиваль обговорення, в якому ми зустрічаємося там, обговорюємо із студентами. От ми хочемо зробити таку подію. А як от в нас є такі принципи, принципи інклюзії, включення різних людей. От. І як ви думаєте, чи нам вдалося це? Як ви думаєте, як це рішення потрібно зробити? От. І хочу як зворотній зв'язок, ми їм надаємо багато інформації. Тим людям, які долучаються до нас, ми надаємо багато нової інформації, глибокої інформації. І є ще такі дві події, я би назвала інтелектуальні події нашого фестивалю. Це презентація книжки «Кращі практики інклюзії». Це плід праці нашого фестивалю протягом 5 років. Ми комунікували з музейниками спеціально, щоб створити опис українських практик, які вже є. І це буде прикладом для іншого, надихаючим прикладом для інших, щоб впроваджувати інклюзивні ці практики. Це буде 30 вересня. А ще одна подія, теж надихаюча, це така зустріч, презентація з жінками-активістками, які є людьми з інвалідністю. Але вони показують своїм активізмом приклад того, як можна впроваджувати, як можна реалізовувати право людини на те, щоб бути включеним, бо насправді це велика проблема в нашому суспільстві. І тож буде зустріч наступного понеділка з жінками-активістками, зустріч в онлайні і в офлайні. І також це буде презентація виставки плакатів, а потім буде сформована збірку. Тож ми говоримо, що ми хочемо своїми подіями сказати, що це інклюзіон – це про людину, це про людей та їх спілкування, і ми запрошуємо долучатися до цієї теми, долучатися до наших подій. А як долучитися? Наприклад, у нас дуже розвинений соціально відповідальний бізнес, да, наприклад, у місті Харків. Також у нас дуже багато громадських та волонтерських організацій, які, можливо, хотіли би долучитися, чи просто небайдуже харків'яни. Дякую за питання. Насправді, інклюзіон – це запрошення. Це той перший крок, який можна зробити, не маючи ніяких спеціальних знань, глибоко ще не занурившись в цю тематику. Можна зустрітися на подіях фестивалю, вся програма, її можна побачити на нашій фейсбук-сторінці «Inclusion Fest». І прийти до нас, дати запитання і долучитися, і далі можна вже розвивати свою тему протягом року і вийти на нову
нову тезу шостого фестивалю. Ну, до речі, в нас є реєстрація на кожну подію, знову ж таки, на сторінці в Фейсбуці «Inclusion Fest». Можна зареєструватися, і через карантинні обмеження у нас є частина людей, які будуть запрошені очно бути присутніми на подіях, а за більшістю подій можна буде слідкувати онлайн, брати участь в них через Zoom, задавати запитання і бути достатньо активними. До речі, активними. Як вплинув карантинні вимоги, як вплинули на проведення фестивалю, тому що я розумію, що в нових реаліях це ми очікували, склад. Що могло б бути гірше. Ну, просто ми від початку, коли стало зрозуміло, що фестиваль не вдасться зробити, як ми робили минулого року, ми просто планували, що обмежена кількість людей буде присутніми на заходах, і значну частину ми будемо робити онлайн. І тому, наприклад, цього року до нас не приїжджають гості з інших країн, тому що із Польщі, із Білорусі, із Німеччини приїжджали до нас на попередні фестивалі експерти. Цього разу ми їх запрошуємо онлайн для того, щоб вони могли бути включеними для більш широкої аудиторії. Ну, більших, я думаю, що обмежень немає. Я думаю, що тут, напевно, проєкт Іви, який є теж частиною нашого фестивалю, постраждав найбільше, тому що він так лежав в нас певний час і чекав на свою долю саме через карантини. Ну, пані Іво, у понеділок стартував перший захід фестивалю, і це проєкт «Прозоре». І хотілося б більш детальніше почути, що він несе в собі. Добре. Для мене кожна подія в рамках фестивалю «Inclusion», вона дуже особиста. Я припускаю її через себе, так виходить, бо я сама людина з інвалідністю, я слабочуюча, користуюся розпізнавачем голосу. І завдяки нашій команді ми змогли у минулому році показати тему інклюзії за допомогою художніх образів, мистецьких засобів, інструментів. І це було вперше, це був експеримент, який видався вдалим, який схвалили експерти у галузі мистецтва, які в художньому музеї працюють і давно працюють в галузі культури. А для нас це було таке перше, вперше моя робота в цій сфері і робота нашої команди. Ми відчули, що цю тему треба поглибшувати, продовжувати далі. І для нас було важливо, у минулому році це називалося «людський фактор», бо це все нас об'єднує. Це не тільки про людей з інвалідністю, це про те, що всі ми вразливі, всі ми буваємо слабкі, ми можемо зламати ногу, відчути недоступність, можемо раптово захворіти хворобою, яка зробить нас неспроможними щось робити. Тому нам важливо розказати, що інклюзія – це для всіх, і якимось візуальними, зрозумілими, відчутними образами та символами. Ось. І так вийшло, що минулого року багато учасниць виставки були жінки. Багато діячок культури, громадських організацій – це жінки. Багато активісток з інвалідністю – це жінки. І ми зрозуміли, що жіночий вплив дуже великий, і це теж така тема, яку хочеться висвітлити глибше. Тому що жінки стикаються теж з дискримінацією, зі стереотипним відношенням, що жіноче мистецтво, жіноча література – це якесь хобі, таке принизливе ставлення, або кажуть, о, ти ж підеш в декрет, яка ж ти буде художниця. Тобто дуже багато викликів у жінок-міцкінь на своєму шляху. І справа була в тому, що карантин нам показав новий ракурс, бо художниці були у рамках своїх майстерень, не могли мати змогу виставлятися десь, так? І вони знов переосмислили свою роль, свою постать у мистецтві. І наша виставка буде інсталяцією, знов-таки, яка буде відображати стан жінки у мистецтві, її стан у своїй майстерні, творчий шлях, який вона дала бар'єри на ньому, як вона себе відчуває. Тому це буде низка інсталяцій, перформансів, концертів, різноманітні засоби, будуть заходи, які будуть тривати аж до кінця жовтня. З 28 вересня по 28 жовтня.
Тобто 28 вересня ми запрошуємо усіх на відкриття інсталяції «Майстерня». І вона буде відкриватися перформансом «Інверсія» від плейбек-акторки, яка покаже постать жінки, як вона це відчує, зрозуміє, теж такими художніми засобами. І ми будемо працювати в клубі «Живот», який є зараз некомерційним культурним майданчиком і який для мене як метафора становища нашої культури. Культура, вона теж така жіноча, слово жіночого роду. І вона в такому занедбаному стані зараз. Дуже важко знайти майданчик, в якому можна виставитися, показати себе. І майстерні художниць дуже погані умови мають, важко дійти туди, тобто нема доступності, нема фізичних умов побутових. І це ми теж хочемо підкреслити, що дуже важко бути творчинею, дуже важко знайти простір, де можна щось зробити, таке мистецтво, яке потім виставляється у таких чистих, красивих майданчиках, і ми не маємо змоги побачити, як воно створювалося насправді. Тому ми глибоко нирнемо у життя художниці і побачимо все її очима. І виставка буде працювати з 28 вересня до 28 жовтня, з понеділка по п'ятницю, з 16 до 21 та по вихідним у неділю з 12 до 20. Тобто багато хто може відвідати, тому що зручний час. А карантинні вимоги будуть дотримуватися таким чином. Це буде кімната, в яку можна потрапити одному-двом людинам, які зможуть побути наодинці з інсталяцією, повзаємодіяти з нею. Це інтерактивний такий майданчик буде. От. І черга теж буде дистанційна, тому люди можуть не боятися приходити в масках, так, там буде дезінфектор, не боятися прийти і побути наодинці з мистецтвом, з експонатами і не боятися заразитися. А події, які будуть в рамках Прозорої, будуть теж дотримані дистанційної умови, масковий режим, і максимально спробуємо потім показати їх або в записі, щоб долучилися люди, які не можуть потрапити особисто. І це буде перформанс на саме відкриття «Інверсія», а також виступ плейбек-театру. Це буде 10 жовтня о 18:30. І буде концерт, але деталі, що уточнюються, це буде на сторінці «Інклюзіон», а також реєстрація, щоб всі змогли зареєструватися і побачити, коли що буде відбуватися. Дякую вам. Ну, тепер мені зрозуміло, чому у центрі фестивалю стоїть жінка, да? Чому тут саме Іва розкрила, можна сказати, наші карти, тому що так сталося, що саме через проєкт «Прозоре» ми дійшли до думки, що треба, щоб все ж таки ключовою фігурою фестивалю цього року стала жінка. Ну, тому що дійсно, і ми ж теж жінки, і ми працюємо в цій сфері, і є така потреба поговорити в якийсь момент про себе і про ті виклики, з якими ми працюємо. Ну, і, до речі, взагалі-то наша організація останній рік дуже багато працювала в сфері гендерної рівності, і там в нас були проєкти стосовно гендерної чутливості прав внутрішньопереміщених осіб і інші. І хочеться просто поділитися своїми напрацюваннями, тими експертами, показати експертів та експерток, з якими ми співпрацюємо, для того, щоб не тримати це все в собі. І ми вважаємо, що наш досвід заслуговує буде поширеним, а жінки, про яких ми говоримо, з якими ми працюємо, стали помітнішими для суспільства. І, відповідно, коли групи людей стають помітними, вони тоді і мають більше шансів бути включеними. Тому що поки людей не бачать, про них не думають, і, відповідно, ніхто їх не включає. Тому що всі ж знають, що людей з інвалідністю не включають не через те, що хтось не любить людей з інвалідністю, а через те, що люди з інвалідністю дуже непомітні в суспільстві. І, відповідно, суспільство просто забуває, що є люди, які потребують подолання певних бар'єрів для них з боку суспільства.
Ну, фестиваль однозначно актуальний, тому що це вже п'ятий рік, да, наскільки я розумію. І кожного року ваша команда стає більше, люди долучаються. І тому ви розкажіть про актуальність. Наскільки ця команда збільшилась? Скільки громадськості, можливо, доєдналося? Ну, я можу сказати, що ми у 16-му році ми починали з нуля, можна так сказати. Слово «інклюзія» було неологізмом для суспільства. І, в принципі, і, ну, от, я можу сказати, що ми спостерігали за тим, як у нас відбувається діалог з медіа, і якою є реакція аудиторії, якою є реакція відвідувачів, учасників. І я можу сказати, що десь в 2019 року можна було вже побачити, що і медійники, ну, там, журналісти, і окремі там, блогери, може бути, вони говорять про інклюзію вже не як про якийсь там конструкт, який незрозумілий, не як цитата, а як дещо, що вони вже розуміють, що вони можуть навести приклади. І я можу сказати, що дійсно фестиваль «Інклюзіон», він став таким, такою платформою для розуміння принципу інклюзії. Це, ну, просто хітом минулого року став, став такий флешмоб із співу пісні з жестовою мовою разом із нечуючими людьми, разом з чуючими людьми і разом навіть із співаком Олександром Квартою, який дав дозвіл на спів цієї пісні і заспівав разом жестовою мовою. Для нього це був перший досвід. От. І скажімо, і ось, тобто ми такими прикладами показуємо, що таке інклюзія, і людям стає простіше сказати, а, так інклюзія – це коли є аудіогід в музеї або відеогід в музеї. Тобто, або коли люди знають жестову мову, наприклад. Або коли люди знають жестову мову, бо насправді це допомагає долати певний бар'єр, щоб поспілкуватися з іншою людиною і дізнатися в неї більше. От. І, але кожного року ми розуміємо, що все ж таки люди не зовсім зрозуміли те, що ми хочемо сказати. Зараз. От. І кожного року ми знаходимо нову тезу. Цього року це про жінок, цього року це про недискримінацію, і ми хочемо давати розуміння, що інклюзія – це широко. Ну, у вас задіяні, перепрошую, у вас задіяні тільки дорослі в фестивалі? Чи саме там діти? Як це проходить? Дякую за питання, бо у нас цього року хіт – це ми збираємо детальки конструкторів Лего, щоб встановити пандус у театрі юного глядача. Супер. І пандус у туристично-інформаційному центрі. Тут, да, на Держпромі. Ми звертаємося до усіх, в кого є, в кого діти вже виросли, в них є оці конструктори, вони там можуть лежати, там, заважати там, ходити квартирою там, чи домом. Можна принести у точки збору, в тому числі у театр юного глядача, ці детальки Лего. І 29 вересня ми будемо збирати цей пандус. І він має привернути увагу до того, що театр також має бути доступним. І знову, і далі ми йдемо по плану. Театр має бути доступним, культура має бути доступною. І далі ми бачимо всі-всі-всі. Ну, це такий образ якраз, що інклюзія – це просто. Минулого року ми робили майстер-клас під час інклюзіону, коли діти складали камінцями міст один до одного. Від кожного по камінцю і виходить міст. І тут теж від кожного по детальки вийде пандус. Це просто. Тобто всі питають, інклюзія – це так складно, як зробити неправильно. Але доказ того, що фестиваль «Інклюзіон» працює, це те, що я побачила в соцмережах, те, що пише Марія Ясиновська, те, що пише Олена Зелененко, що немає ніяких особливих потреб, немає ніяких спеціальних людей, які будуть цим займатися. Це ми з вами повинні займатися цим. І ми це зможемо. Це просто. Просто взяти і зробити щось доступне. І тому я прийшла тільки минулого року, саме побачивши у соцмережах інформацію про те, що роблять жінки у цій команді, теж стали частиною цієї команди. І зі мною прийшли якісь художниці, які теж
частина нашої команди. Тобто це так і працює від людини до людини, з кожного по детальці, з кожного по камінчику і буде інклюзія. Дякую вам. І ще у нас дуже мало часу залишилось. Я хотіла би спитати, ну як ви вважаєте за оці 5 років вашої роботи, змінюється сприяння інклюзії в соціумі? Змінюється. Як ви бачите? Змінюється поступово, але змінюється. Знаєте, ми ставили перед собою таку мету – зробити інклюзію мейнстрімами. Ми вважаємо, що ми цієї мети досягли вже. І зараз у нас інша мета – наповнити цей мейнстрім змістом та цінностними характеристиками. Тому що, ну, от Олена теж про це показала, ми побачили, що, ну, інклюзія зараз… Всі говорять це слово, але всі розуміють щось своє. І ми хочемо показати, що є дійсно прості приклади, як можна долучатися, як можна робити інклюзивні дії. Ну і знову ж таки, більше стало проєктів, більше стало ініціатив. Я буквально вчора ввечері плідно працювала з тим текстом, про який казала Олена, про кращі практики інклюзії в музеї. І дуже помітно, що не тільки в Харкові, а по всій Україні, ну, от ті ідеї, які ми там випрацьовували, народжували в таких в муках разом з працівниками харківських музеїв і області, а вони вже зараз вони розповсюджуються, і це такі паралельні процеси, а десь там музеї запозичують один у одного інформацію і починають все це розвивати. І це дуже круто, і в інших сферах це також поступово відбувається. Тобто зараз задача наповнити смислом, показати, що можна робити, і діяти, рухатися далі разом, залучаючи все більше людей до спільної роботи. На жаль, наш час вичерпано. Дякую, що були з нами. На все добре.